цікаві подробиці спливають у справі вбивства екс-народної депутатки України, колишньої, правильно казати, громадської політичної активістки і діячки та мовознавиці Ірини Фаріон. Зокрема, підозрюваний у вбивстві Ірини Дмитрівни відмовився давати свідчення. А прямих доказів участі підозрюваного у його вбивстві буцімто немає, вважає його адвокат. В'ячеслав Зінченко, який є підозрюваним у справі про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон, відмовився від дачі показань. Про це в інтерв'ю українським новинам заявив адвокат підозрюваного Ігор Сулима. Він відмовився від дачі показань, посилаючись на статтю 63 Конституції України, сказав адвокат, додавши, що його клієнт мав таке право і ним скористався. Також Сулима підкреслив, що доказів причетності його підзахисного до вбивства Фаріон, на його думку, немає, а доказова база сумнівна. Ось вам доказова база. Немає ні пістолета, ні речей немає, нічого немає. Щодо записів з відеокамер, то, як на мене, там дві різні особи ходить, каже він. Одна ходить як гоблін, вибачте, як мавпа, така з розмашистими руками, а інша як звичайна людина, зазначив адвокат. Ось, принаймні, він апелює такими своїми доказами, буцімто в нього є ця доказова база. Окрім того, в тому ж інтерв'ю адвокат підозрюваного, коментуючи подальше і деталізуючи відсутність доказів у справі, заявив, що буцімто немає ні пістолета, ні речей. А в таких справах докази, за його оцінкою, мають бути, цитую, залізобетонні. Ігор Сулима, адвокат В'ячеслава Зінченка, якого підозрюють, нагадаю, у вбивстві відомої мовознавиці та громадської діячки Ірини Фаріон, розкритикував доказову базу, ту, яка наявна у справі. Про це він сказав в інтерв'ю українським новинам. Нагадую, нашим колегам, відповідаючи на запитання щодо того, як саме він може оцінити сукупність доказів у справі проти його клієнта. Щодо доказів, цитую, то ви маєте розуміти, що слідство подало докази тільки ті, що стосувалися обрання запобіжного заходу, що начебто підтверджує причетність мого підзахисного до вчинення злочину. Хоча, на мою думку, докази сумнівні. В таких справах, каже Сулима, докази мають бути залізобетонні, буцімто. Він додав, що в даному випадку такого поняття, як сукупність доказів, не існує, тому що, крім пояснень свідків, жоден з яких не вказує на В'ячеслава, є ряд інших суперечностей, зріст і не тільки. Все, що є, каже Сулима, то це знімки, які нібито підтверджують, що він там проходив. Я звертав суду увагу на це, там на цих фото стрілки більше, ніж людина, каже він. Так, на фото і відео видно, що де людина, але, вибачте, в нас свобода пересування, буцімто де хочемо, там і ходимо, каже адвокат. За словами Сулими, слідство стверджує, що хлопець неодноразово приїжджав і готувався до злочину. Але він приїжджав з іншою метою, каже Сулима. Він закінчив школу за спеціальністю оператор дрону, має відповідний сертифікат і приїжджав до Львова саме буцімто через це питання. У Львові є школа, де навчають операторів дронів. Я говорив з його мамою, яка каже, що він брався ти воювати. Чому на це сторона обвинувачення не звертає увагу, ставить питання Ігор Сулима, нагадаю, адвокат В'ячеслава Зінченка, нагадаю, якого підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон. Адвокат зауважує, ось вам і відповідь, чому він тут був, чому він зараз приїхав. Як мені сказала мама, разом з хлопцями, з якими він навчався у тій школі, вони мали їхати до Тернополя. Ось, а чого ж не поїхали, да, ні до, ні після. Ось вам доказова база. Немає ні пістолета, ні речей немає, нічого немає. Щодо записів з відеокамер, то, як на мене, там дві різні особи. Одна ходить як гоблін, а інша, як звичайна людина, знову повторив Сулейман. Нагадаю, 19 липня, близько 19:30, у Львові, на вулиці Масарика, 3, біля під'їзду, де проживала Ірина Фаріон, було скоєно на неї напад. Вона отримала поранення голови і тієї ж ночі, на жаль, близько 23:00 померла в лікарні. Лікарі зробили все, що могли, все, що було в їхніх силах, і навіть більше, але постріл був прицільно в скроню, тому ось, на жаль, Ірину Фаріон, з нею попрощалися 22 числа у Львові, з 21-го, з після обіду тривало це прощання, сотні людей, тисячі приходили попрощатися з Іриною Фаріон. 25 липня поліція заявила, що в Дніпрі затримали 18-річного хлопця, який може бути причетний до вбивства, і згодом йому повідомили про підозру. А потім 25 липня тривав 26-го суд у цій справі, і з перервами в очікуванні адвоката, якого буцімто В'ячеславу Зінченку порадив обрати батько, та і прислав йому його. Обрано було Зінченку запобіжний захід у вигляді 2 місяців під вартою без права внесення застави. Сам хлопець не визнає свою провину, не визнає себе причетним до вбивства.